роками збирався і збираюся зробити пам'ятник Імре Ревесу. І ніяк не вдається. Так, як щось заколдоване. Розумієш, а ця людина заслуговує почесті. Останній варіант я зробив, що хотів би покласти туйку перед входом у будинок Переня. Проєкти в мене готую, все так. Як тільки куди не піду, всяди провалюється. Це тобі буде відповідь на те, що я щось роблю по скульптурі. Абсолютно не чогось. Задумок багато, а на самому... Ну як ти казати, коли кругом ще так, тисячу всяких проблем, та хіба комусь діло до того, щоб щось було красивое. Кожен думає, як кусок хліба заробити, тараб хліба заробити. Розумієш? Ну, в общем, тяжкі часи настали, чорні часи настали. І ліпших, то лиш дурний може чекати. Ліпші часи. Це все дурне. Україна похоронена давним-давно. І років через 5-10 її навіть на карті світа не буде. Буде просто територія. Знаєш, що вони тепер зроблять? Їм от ліси всі, Вася, вирубані. Коли піднімався на полонину, як лиса голова, все. Попіля дороги полишали маленько там ялинок, обивитко, коли ти йдеш на машині, а всі полонини вирубані. Так тепер під Говерлом у заповідних містах 3 бригади одного чоловіка, дуже відомого закарпатського депутата, 3 бригади рубали праліси, розумієш, от ці всі. А знаєш, що вони тепер зроблять? Землю продадуть, то все. У них ще є один момент заробити файні гроші. В зв'язку з тим, що Чорнобиль, вони почнуть здавати Чорнобильську зону цілому світу і будуть звозити радіоактивні відходи. Хоронити їх там, бо той вже і так вам все одно скажуть, і за то будуть брати великі гроші. А от війна, що таке війна? Війна – це значить проституція, алкоголь, оружие, металолом і маса-маса других питань. Забери от ці всі компоненти, та много із цих багатих будуть бідними. Це заробіток, це основний їх заробіток. І ця війна – це не війна. Тот стріл, я позираюся по телевізору, що люди указують, як тот у кукер позинає багато вже 5 років, один і той же у американській касці, і ті повторяють, тот дублюють от це. Нічого їм показувати, бо то не війна. Тот туди стрілив раз, тот туди стрілив раз. Розумієш? То не війна. Якби була війна, один сказав, котрий це розуміє всіх діла, 3 години і Україна зайнята. Але це не війна. Війни не є. І Богу дякувати, що не. Но кіть розсердять медведя, то многі будуть утікати далеко у цих.